Вітаю всіх слухачів та підписників каналу. Зараз спробую представити свій погляд на історію України перших п'ятих віків нинішньої ери. Цей період в історії України надзвичайно важливий, тому що він є достатньо затуманеним, але з іншої сторони він є переходом фактично від античності до вже часів достовірно зафіксованого, неспростовного існування слов'ян, існування фактично, можна сказати, вже протоукраїнців. Ну і далі вже Київська Русь, яка з одної сторони себе київською не звала, а з іншої сторони, в принципі, було очевидно, що Русь може бути лише назвою для київської держави, а не для якоїсь там Суздальської чи ще якої-небудь. Ну і далі Річ Посполіта, і далі вже козацька держава. Україна під п'ятою Московії, ну і далі вже незалежна Україна. Московити зараз люблять весь час сказати, що історія України недавня, що якби колись якісь землі України належали Ерефії. Для цього московити підтасовують факти, часто вигадують щось, часто щось заперечують, щось очевидне, але що їм не вигідно. Тим не менш, в принципі, простежити історію України до часів Київської Русі і трохи раніше можна. Можна, і це зроблено навіть московитськими академіками, які, в принципі, розуміють, що реальною розмовною мовою, якою користувались на Русі часів, власне, її існування і розквіту 9-11 віків нинішньої ери, розмовною мовою для Київської Русі була саме протоукраїнська мова. Ну, але з прийняттям християнства сюди прийшла і церковнослов'янська мова, що мала в собі велику кількість болгаризмів і по факту була зроблена як певний суржик південнослов'янських мов. Тому і цей суржик наклав певний відбиток і на нашу мову. А з іншої сторони, він ще сильніше вплинув на те, що далі виникне і стане зватись як російська мова, московитська мова, тому що первинно там значна частина населення говорила ще діалектами фіно-угорських мов. І от українцям перевчатись на церковнослов'янський було, в принципі, і не те, щоб важко, але ну навіщо? А московитам, які, в принципі, все одно, коли вже вирішили інтегруватись і якось натягати на себе щось, що пов'язане з Русію, то їм довелось якось і мову, хоч якусь пов'язану з Русію, на себе якось натягнути. Проте це все питання століть відносно пізніх. А зараз я хочу торкнутись питання часів більш віддалених від нас. Якщо з іншої сторони підійти до питання, археологічно можна простежити історію України фактично від мізинської культури. Те, що було раніше, не можна довести, що мало якусь приналежність до України. Звісно, якісь подорожі якихось людей, хтось щось десь був. Невідомо, наскільки вони були
наскільки вони взагалі були причетними в ці часи до цивілізації, але так чи інакше. Всяке нашими територіями ходило, і археологічно відомо, що це було десь і 30 тисяч літ тому, і раніше, і пізніше, і... Але не можна якось провести від них лінію до нас і сказати, що ось це якісь наші пращури, віддалені, часткові, чи хоча б хоч трохи, хоч якісь. Чи хоча б культурні попередники по якомусь напрямку. Лише можна сказати, що з достатньо давніх давен археологічно на територіях України простежується людська діяльність. Те ж, з чого вже можна починати історію України, це мізинська культура. Мізинська культура, тому що від мізинської культури збереглись деякі артефакти, на яких дуже яскраво, власне, видна та символіка, яка потім повторювалася і в Трипіллі, і в своїх варіаціях в кімерійські, скитські і більш пізні часи, а в якості вишивки зберігалась і відтворювалась буквально до недавніх віків, мало не до недавніх десятиліть, тобто до тих часів, коли ще в селах люди вишивали. В принципі, зараз це майже все вже втрачене, але там на початку 20-го століття це ще відносно було розповсюджене. В принципі, таким от фактично вбивцею української вишивки є Совєтський Союз, який зробив ведмежу послугу в плані нав'язування стандартного одягу. З одної сторони, в принципі, добре, коли впроваджуються нові технології. З іншої сторони, в ряді європейських інших країн і нові технології в плані одягу впроваджувалось, і з іншої сторони зберігались якісь етнічні елементи. Що стосується нас, то у нас зараз, в принципі, вишиванки збереглись більше в такому, якби, святково-символічному стані, ніж як от це було традиційне. Дійсно, можна взяти просто сучасну якусь футболку, на ній надрукувати вишивку, і це буде певною мірою також продовження тих традицій. Ну, але, власне, самі ці традиції передбачали і певний духовно-душевний стан людини, що вишиває, і закладення певної особистої символіки мало не під кожну людину, для якої це робиться. Тому, в принципі, можна, як росіяни люблять сказати, отрицательно, так от можна отрицательно подякувати Совєтському Союзу, а по факту росіянам, що вони знищили багато шкіл української вишивки, які існували, в принципі, до 20-го століття. Але початки тих орнаментів, які продовжували жити на протязі всіх віків життя українського народу, початки цих орнаментів можна простежити щонайменше від мізинської культури. Не можна, в принципі, сказати, що за часів мізинської культури ці орнаменти були вигадані, а раніше ніколи нічого подібного не було. З іншої сторони, поки не знайдені більш давні зразки якихось орнаментів, які би передували мізинським орнаментам, то не можна казати, що і були от більш давні якісь зразки.
Так чи інакше, от мізинська культура – це те, що було, те, що ніяк не заперечити, і те, що має прямий зв'язок з історією України. Мізинські предмети мають на собі символіку, що далі відтворювалася і на трипільських статуетках, і на трипільському посуді. Далі відтворювалось в українській вишивці. Є серед мізинських предметів і пташка. Пташка, на якій зображено ратайсько-свастично-меандрову символіку, яка має потім свої паралелі, ну точніше своїх нащадків, в тертеї-вінчанській культурі. А якщо з іншої сторони подивитись на те, що зображено на спині пташки, можна в цьому вгледіти певні прототипи до ідеї, яка стала в основі планування таких міст, як Аркаїм, які були побудовані так набагато східніше від України, але, в принципі, були побудовані виходцями з України, тому що перед часами виникнення Аркаїму у нас нащадки мізинської культури сформували трипільську культуру. Трипільська культура мала багато відрогів, трипільська культура мала тісні зв'язки з тертері-вінчанською культурою на південному заході, а тертері-вінчанська культура – це, в принципі, перша археологічно засвідчена людська спільнота, що мала писемність. Писемність, яка загально визнана. В принципі, мізинська культура, за різними оцінками, це десь 24-18 чи, в крайньому випадку, 16 тисяч літ тому. Трипілля починається десь 9 тисяч літ тому і остаточно, вже зовсім остаточно, завершується в усатівській культурі десь 4 тисячі літ тому. З іншої сторони, тертері-вінчанські культури існують приблизно 8-6 тисяч літ тому на території Балканських країн. І фактично вони, як і аркаїмські міста, є такими відрогами від трипільської культури і археологічними свідченнями індоєвропейського розселення, яке йшло як в сторону Європи, так і в сторону Азії. А прабатьківщину індоєвропейських народів, як це засвідчено і в іранських текстах, і в індійських текстах, була Ар'яварта чи Бхарата. Інколи називаємо Махабхарата, Велика Бхарата, мати народів. Потім індуси вже спробували і свою нову країну назвати Бхаратою, коли вони переселились на території Індостану. Ну, взагалі це не дивно, і взагалі це було дуже часто, що розселяючись, переселяючись і здобуваючи нову батьківщину, народи називали ріки тої батьківщини, народи називали якісь місцевості, моря, будували інколи міста з назвами старих міст, тобто пробували на новому місці відтворити стару свою спільноту, старе життя, стару цивілізацію, стару державу, стару прабатьківщину. І отак Україна існувала, існувала, і потім там, де трипільська культура контактувала зі степом, вона виросла у відроги, що стали, в принципі, ямною, ямно-катакомбною культурою.
Це, власне, археологічні прояви того, що в історії зветься скитами, кімерійцями та індоіранцями. Тобто тими виходцями з Північного Причорномор'я, які в свої часи заселили не тільки території Північного Причорномор'я, а і простори Азії, Центральної Азії, Вірменії, Іранського Нагір'я і, власне, самої Індії. Північної Індії, в принципі, переважно. Ну і далі, в принципі, вже можна з'єднати археологію з свідченнями грецьких істориків. Так, ямно-катакомбна культура з її відрогами в Гальштаті, в інших культурах, в кобанській культурі. Це все те, що відповідає історичним кімерійцям. Кімерійці пішли, і Північне Причорномор'я успадкувала інша споріднена з кімерійцями і, власне, в якійсь мірі кімерійська династія скитів. Скити конфліктували з, власне, тими кімерійцями, які пішли з Північного Причорномор'я. Але то вже інші історії. Для греків Північне Причорномор'я стало на довгі століття відомим як Скитія. Римської імперії, республіки нічого тоді ще не було чути, вони ще варились самі в собі, ніякого контакту з Північним Причорномор'ям не мали. А от греки звали всі території, що на північ від них, звали Гіпербореєю, звали Кімерією, Скитією. Інколи, вже в пізні часи, греки також відзначали, що є окремо Кельція, окремо Кімерія, під назвою якої вони називали фактично території Германії. Інколи вони цю, так би мовити, Кімерію.2 не відрізняли від іншої Скиції і прираховували до Скиції в широкому значенні цього поняття. В вузькому поняття Скиція для греків – це території від Дунаю, Карпат, Вісли до Дону, ну і від Прип'яті і Десни до Чорного моря, з Степним Кримом включно. Але греки також відзначали, що на певному етапі Скитську династію замінила споріднена з нею Сарматська династія. В сучасній історичній трактовці інколи сказується про те, що це були якісь хвилі кочівників, які одна за одною з відстаню в кілька століть приходили в Північне Причорномор'я, знищували одна одну, захоплювали території розселення, які колись належали іншим. Вони всі були такі дикі, войовничі, страшні, і прямо аж згадується, що скіфи – це азіати з розкосими і якимись дивними очима. Проте автору ідеї про те, що у скитів були розкосі очі, можливо, слід було би менше спілкуватися з тими, хто вживають алкоголь, тоді в його пам'яті не було би стільки образів косооких людей. А до скитів це не має ніякого відношення. Всі зображення скитів, які зберегла нам археологія, зображають скитів виключно людьми європеоїдної зовнішності. Вони не мають ні якихось таких індійських автохтонних
етнічних рис, ну, негроїдних фактично. Вони не мають ні семітських антропологічних рис, ні монголоїдних. От взагалі ні разу. На жодному з предметів, який знайдений в Північному Причорномор'ї. А знайдено дуже так багатенько. Знайдена і царська посуда, знайдені і царські обладунки, і знайдені і гребні, і дуже багато всього і різного, що використовували скитські царі, де є зображення, власне, скитів. Скити зображені інколи з різними зачісками, інколи видно, що це скити різного віку, інколи це скити різного соціального стану, але немає якоїсь відчутної етнічної, ну, етнічна, може, трохи і є, але, ну, приблизно так само, як між сучасним українцем та поляком. От поставити поряд, і якби, де на ньому написано, що це поляк, а на тому написано, що це українець. А ніде. Це написано тільки фактично в паспорті, і написано в пам'яті цієї людини, в вихованні цієї людини. А гени можуть бути навіть у поляка більш споріднені з територією України, а у українця більш споріднені з територіями Польщі. Тому що не раз були якісь взаємовиселення, взаємопереселення, і якщо брати навіть козацьку верхівку, там половина козацької верхівки була етнічними поляками, а дуже багато тих, хто воювали проти Хмельницького, були етнічними українцями. Той же самий жахливий для багатьох козаків Ярема Вишневецький. Власне, нащадок Байди Вишневецького, який був засновником одної з січей. Тому все дуже складно. І у скитів, як раніше і у кімерійців, і, власне, як у кімерійців зі скитами та й сарматами, були певні культурні і отакі от незначні етнічні відмінності на рівні тих же етнічних відмінностей, які є у сучасних українців та поляків. Проте це ніяк не расові відмінності, і це ніяк не серйозні етнічні відмінності, такі як, наприклад, у українця та англійця, чи як у українця та, не знаю, якогось там фіна, чи той угра. Ні, це були дуже споріднені народи з фактично однією мовою. Можна вважати, що це був ряд дуже близьких мов, можна вважати, що то були діалекти однієї мови. Ну, так чи інакше, все воно було зрозуміло, і можна було, в принципі, спілкуватись одне з одним. Тому, якби, це все відомо. І хоч сучасна трактовка нам часто показує скитів як достатньо таких дикуватих кочівників, але археологія показує їх як досвідчених воїнів, як тих, хто мали дуже налагоджений побут, як тих, хто мав стандартні князівські ознаки. Є спеціальні князівські корони, князівські гривні, князівські елементи обладунку, князівське озброєння, князівські камені булави. Тобто є, власне, що відноситься до князівської касти. Є те, що відноситься до касти духовенства. Це все дуже сильно розгалужене. Це все дуже сильно налагоджене,
І такого нема і ніколи не було ні у монголів, ні у якихось от власне таких кочівників, які достатньо дикуваці. І греки, в принципі, можуть підтвердити, що у скитів були і свої міста, і свої царі, і свої династії. По факту, у скитів були свої держави. Дійсно, скитська державність відрізняється від сучасної державності, тому що рідко у кого зі скитських чи сарматських володарів були, наприклад, прикордонні стовпчики, але і таке бувало. Наприклад, в державі Аорсів, державі Фарзоя і Нісмея було і таке явище, як те, що деякі території відзначались, коли, наприклад, там ставилися по колу тамги різних династій, і от така галявина, там, де по колу розставлені стели з тамгами, вона призначалася для зустрічей представників різних династій. В Одеському археологічному музеї зберігається плита. Зберігається плита, на якій зображена по центру тамга, а навколо цієї основної великої князівської тамги маленькі тамги, тамги удільних князів. Зберігаються тамги, відповідно, і в поєднанні з грецькими текстами. Тобто скити, далі сармати контактували з греками, і греки про це писали. І інколи, наприклад, деякі напівгрецькі міста входили до складу скитських, далі сарматських держав. Тому, в принципі, греки ніколи не писали, що наші території були пустелею. Греки ніколи не писали, щоб у нас всі люди вимерли і потім прийшли якісь зайди, чи ці зайди, щоб тут всіх поперебивали. І фактично грецькі тексти також підтверджують давність та преємственність наших пращурів. Проте можна деякі грецькі міфи трактувати по-всякому, але є міф про походження скитів. Греки, звісно, в початок цього міфу вписали Геракла, як Геракл, подорожуючи по Скиції, став коханцем місцевої богині і від неї породив, власне, скитів. Але в тих же грецьких різних міфах згадується, що Геракл, власне, у одного зі скитів вчився стрільбі з луку. Тобто, як це? Він спочатку став пращуром для скитів, а потім він, чекав там декілька поколінь, поки його нащадки розплодяться, чи як це? Чи виходить, що він став пращуром не всіх скитів, а, можливо, лише князівської династії? І, можливо, то був не Геракл, а можливо, ще щось. Більш того, грецький Геракл – це, зараз загально відомо, що це достатньо міфологійна постать. Там хоч є і ряд якихось реальних князів, але, по суті, там це все достатньо вже давно затуманено. І от такий от сукупній образ Геракла – це суто міфологійна постать. Так що, можливо, греки взяли якийсь скитський переказ про те, що був такий могутній пращур, і вони його з'єднали зі своєю ідеєю, що хто у нас могутній? Це Геракл. От все, нате вам Геракла в пращури. Але факт, що в іншому тексті
скит вчить Геракла стрільбі з луку, показує, власне, що скити давніші за Геракла. Більше того, кімерійці були чимось дуже достатньо давнім, ще до походів аргонавців, ще до цих усіх часів, тобто ще до Геракла. А у скитів з кімерійцями є преємственність, тому далі деякі греки захоплювалися скитською мудрістю, інколи скити бували серед греків, греки захоплювались їх мудрістю. Наприклад, греки пам'ятали такого філософа, як Анхарсис. Про це все можна читати хоч в текстах Геродота, хоч в сучасних вікіпедіях, де буде якась така максимально фастфудизована версія цих історій. Але для загального якогось базового розуміння хоч чогось і так підійде для початку. Так що для греків наша територія ніколи не була пусткою, і греки відзначали, що на північ від них живе з давніх часів славний і могутній скитський народ. Далі почали міцніти римляни. І, власне, римляни перші, з ким сконтактували, це фактично були народи, які проживали на північ від них, і римляни назвали їх германцями. Тому, відповідно, далі римляни інколи записували в ці германці фактично всі народи, які проживали на територіях від Рейну до Дону, тобто від кельтів до Азії. Далі, коли римляни розвинулись і підімнули під себе греків, знадобилося якось синхронізувати грецьку та римську картину світу. І тому греко-римські історики і географи домовились інколи гласно, а інколи по факту, що от народи Північного Причорномор'я умовно звуться скитами чи сарматами, а народи, які над Альпами, зразу біля Рейну, от там фактично над римлянами, звуться германцями. Ну і відповідно сармати все ж таки це не перевершені вершники, а оці, що проживають над римлянами, більш осідлі і краще воюють десь в засідках, в лісах. Тому, в принципі, можна на таких регіональних основах підмітити ряд відмінностей і так якось сформувати відмінність, чим германці відрізняються від сарматів. Хоча, якщо читати і Марцеліна, і інших римських, греко-римських істориків, часто вони пишуть, що от, наприклад, бастарни чи певкіни, вони, можливо, сармати, можливо, германці, і виходить, що приналежність до сарматів чи германців вони відзначають виключно за тим, як цей народ веде своє господарство. Тобто, якщо він більш осідлий, значить, мабуть, це германець. Якщо він більш такий схильний до верхової їзди, значить, мабуть, що це сармат. Так було певний час. Потім у Риму відбулись війни з Мітрідатом Євпатором. В ході цих війн значна частина народів Північного Причорномор'я познайомилася з Римською імперією. І познайомилась дуже з такої недоброї сторони. Оскільки Мітрідат Євпатор кликав до своїх армій
і скитів, і сарматів, і нащадків кімерійців, дандаріїв, тореців, торпеців і всяких інших. Власне, всі династії, всі народи Північного Причорномор'я, частина з них, представників цих народів, гинула на війні, частина з представників цих народів поверталася з війни і розказувала своїм родичам, що вони воювали проти окаянних римлян, і римляни стали ворогами фактично номер один. Римляни входили в казки, в якісь перекази, як достатньо такі зловісні потвори. Римлянами лякали дітей. І далі римляни підтвердили такий свій статус, коли напали на Дакію. Фактично, як тільки завершились війни проти Мітридата Євпатора та Фарнака, почались спроби окупувати Дакію. Сама Дакія первинно була сателітом Циркумпонційської імперії Мітридата Євпатора. Там якийсь час правив його син Буревісник, чи як його звали греко-римляни Буребіста. Потім правили його нащадки, останнім з яких був Декебал. І от вже за часів Декебала римляни остаточно домучили Дакію, знищили багато укріплень, винищили багато народонаселення Дакії, а проживали там гети і частково підкорили ці території. Частина знаті тих територій тікала як до тих своїх родичів, яких римляни звали германцями, так і до тих своїх родичів, яких греки звали сарматами. Проте, трохи ще раніше, після перемоги над Мітридатом Євпатором, римляни пробували захопити Боспорське царство. Боспорське царство відносно давнє, воно існувало з часів Кімерійського ісходу. Якийсь час воно було уламком кімерійської державності в Північному Причорномор'ї. Боспорських царів Агаета, Аєтая, наступного Савмака і наступного Агаета, який вже передав право бути царем боспорським Археанакту. Цих всіх діячів згадують грецькі автори. І, власне, Агает, Аєтай, Кіріка, Медея, Мадай, Перс, Геката, Триптолем та ряд інших представників кімерійської знаті Боспору згадуються навіть в грецькій міфології, зокрема в історії про аргонавців. Там, в принципі, головний з цих аргонавців, Ясон, пробує звабити Медею і пробує за її допомогою перехитрити кімерійського царя Боспору. Ну, царя Боспору Кімерійського, якому належав не тільки Боспор, а і Колхіда, і території на території, ну, фактично, на всьому протязі східного узбережжя Чорного моря. Ну, це вже трохи інші історії, які я розглядав в інших відео. Але це було ще в 7 столітті до нинішньої ери, вже з 4 століття Боспор існував як така скито-кімерійсько-еліністична держава.
в якійсь мірі Боспор став прототипом для еліністичних імперій діадохів Олександра Македонського. Ну і далі Боспор існував, далі Боспор об'єднався з Понтійським царством Мітридата Євпатора, і далі Боспор воював з Римом і, власне, був основною твердиною для Мітридата Євпатора. І далі, коли римляни знищили і Мітридата Євпатора, і його сина Фарнака, вони пробували заморити онука, ну і потім заморили онуків Мітридата Євпатора, які мали правити в Понтійському царстві, і пробували заморити його онучку Динамію та її регента, помічника, а потім і чоловіка Азандра. Прагнучи знищити Динамію, доньку Фарнака, онучку Мітридата Євпатора, прагнучи знищити її регента і пізніше чоловіка Азандра, римляни робили всякі гадості, всякі пакості, всякі підступні дуже такі витівки. Вони засилали і псевдонащадків Євпатора, таких як так званий Мітридат Пергамський. Вони засилали і якихось своїх вже відкритих чорт зна кого, які за їх документами мали також якісь права на боспорський чи боспорський і понтійський престол. Такими були Полемон та Скрибоній. І якщо від Скрибонія потім відмовились і, власне, боспоряни його і знищили, то Полемон, в принципі, то зміг узурпувати владу не тільки в Понтійському царстві, а і на певний невеличкий проміжок часу навіть трохи так контролювати певні регіони Боспору. Але в Динамії та Азандра був син Аспарух. І цей Аспарух зміг зібрати патріотично настроєних боспорян і вигнати з Боспору всяких римських прихвостнів. Після того, як Аспарух вигнав всіх боспорських прихвостнів, він, з одної сторони, пробував продовжувати політику його, власне, матері і батька, а з іншої сторони, він трохи, якби, хотів відродити Боспор, але вже погоджувався, що у власне, межах тільки лиш Боспору, без понтійських володінь, без понтійського царства, без володінь Фракії, чи ще де-небудь, де мав родові права Мітридат Євпатор, а значить і його нащадки. Щоб, в принципі, узаконитись і завершити цю суперечку з Римською імперією, Аспарух відправився в Рим і там підписав договір з римським імператором Тіберієм. Згідно цього договору, всі інші володіння Боспорського царства переходили до складу Римської імперії. Навіть ці володіння, які контролювала Парфія, юридично вони відійшли Риму від Боспору, але якби, ну, Рим так і не зміг фактично ними заволодіти. Хоча, власне, права нащадків Мітридата Євпатора на цей парфянський престол римляни переписали собі.
Також вони переписали собі Дакію, також вони переписали собі ряд інших регіонів. Якісь з цих регіонів вони в той час вже підкорили, якісь ще підкорювали. Так вони легалізували своє дуже таке потужне розширення, зокрема в північно-східному напрямку. Але згідно цього ж договору, Аспарух ставав юридичним братом для римського імператора. Можете почитати навіть по Вікіпедіях, у римлян для правових зносин була популярною практика юридичного братства. Коли певні дві людини можуть юридично засвідчити, що вони є юридичними братами і відповідно далі спільно розпоряджатись якимось майном і відповідно мати якісь спільні права. Це в основному робилося для спадщини, це в основному робилося для того, щоб пересвідчитись в збереженні своїх прав в якомусь спільному проєкті. Ну, зокрема, це було використано і в такій от політичній справі. З тих часів боспорські царі отримали додатково ще назву Ціберій Юлій, чим по факту позначали, що вони належать до роду Ціберія. Крім того, що вони є савроматами рхескопородами, тобто чистопородними нащадками сарматських царів. Крім того, що вони були нащадками Ахемена та багатьох інших древніх царів, вони ще юридично стали приналежними до роду Ціберіїв-Юліїв. І також вони далі звалися друзями Риму та Цезаря. Але після, власне, Аспаруга було два його сина. Один син звався Мітрідатом VIII, інший син звався Котисом I. І оцей Мітрідат VIII, в принципі, хотів відродити політику вже не своїх батьків та фактично діда і бабці, а хотів відродити політику свого пращура Мітрідата Євпатора. Котис дізнався про його плани, настучав на нього римлянам, і, відповідно, римляни прислали допомогу Котису, і почалась боспорська громадянська війна. Дандарі та Сіраки були вірними Мітрідату, в нього було велике військо, але в Котиса була римська підтримка, і ця війна проходила як на просторах Чорного моря, так, в принципі, на просторах деяких інших морів, так, в принципі, і на територіях причорноморських степів, і в боспорських містах, і в Кримських горах. Так чи інакше точилася війна. Власне, часи життя Мітрідата Великого Євпатора – це кінець другого, початок, ну і фактично середина першого століття до нинішньої ери, а часи вже Мітрідата та Котиса – це вже перший вік нинішньої ери. Початок та середина першого віку нинішньої ери. Війна між Мітрідатом і Котисом, яка також була війною фактично між Римом та Сарматами, завершилась тим, що
на сторону Котиса перейшли аорси, одна з сарматських династій, що мала певні конфліктності з союзниками Мітридата VIII та його іншого союзника. І фактично за принципом суперник мого суперника, мій якби начебто трохи друг, Евнон, цар аорсів, приєднався до Котиса та Риму проти Мітридата та його союзників. І от, бажаючи вже завершити цю війну, яка зайшла в фактично глухий кут, досягши певні домовленості як зі своїм братом, так і з боспорськими елітами, Мітридат VIII звернувся по захист до царя аорсів Євнона і здався фактично йому, але сказав, що він, нащадок Ахемена, явився і здався з доброї волі. Він готовий здатися римлянам, але просить заступництва Євнона, щоб римляни його не знищили і не зганьбили. А римляни любили це робити. Тому Евнон звернувся з листом до римського імператора тодішнього і сказав, що виходячи з схожого становища в своїх державах, царі аорсів та римлян мають ряд спільних ознак, ряд схожостей, можна сказати. І Евнон каже, що війна добре закінчується тільки тоді, коли можна проявити певну милість і до переможених. І він передасть римлянам Мітридата VIII. І, звісно, що немає смислу йому повертати царство чи ще щось таке, але він, цар аорсів, звертається до римлян, щоб вони не вбивали Мітридата VIII. І щоб віднеслись до нього як належить. Ну і далі Мітридат VIII відправився до Риму і фактично, відповівши на певні питання перед римським імператором, як римляни про це записали, він вів себе з римським імператором достатньо зверхньо, чи може навіть і зухвало. І певний час він далі жив в Римі, поки його не вбили. Ці факти загальновідомі, ці факти можна почитати, в принципі, в Вікіпедії, їх можна почитати в працях, що стосуються перших віків нинішньої ери, що стосуються історії Причорномор'я, що стосуються історії Боспору, історії утвердження римських імператорів на міжнародній арені, але самий такий древній оригінал цієї історії зберігся у Тацита. Тацит в 12-й книзі в рядках приблизно з десь вважаємо, що з 15-го в рядках десь з 15-го по 20-й він
розказує всю цю історію і передісторію. Можете, в принципі, знайти в інтернеті книгу Тацита, ну і почитати, впевнитись, що це так. Тацит, Анали, книга 12, і візьміть матеріали десь, рядки десь 15-25. Можете взагалі з 10 по 30 почитати, щоб трохи загально мати уявлення про те, що там відбувалося. Зараз можу, в принципі, зачитати ці матеріали, самі важливіші, як я вважаю, на даний момент матеріали, що стосуються цього питання, і зробити певний важливий висновок. А висновок тут достатньо далекосяжний. Висновок далекосяжний і безпосередньо пов'язаний з історією України, безпосередньо пов'язаний з доведенням, ну, можна сказати, навіть величі української історії в ці часи. І так, кожен з вас може знайти анали Тацита і пересвідчитись, що я це не вигадав, що я не брешу. І так, там це 19-20 рядки, які хоча б для мінімуму варто перевірити. Читаю. Гучне ім'я цього чоловіка, споглядання мінливостей людських справ і його повна гідність, благання про підтримку справили сильне враження на Євнона. І той, піднявши Мітрідата з колін, хвалив його за те, що він вважав за краще віддатися народу аорсів і особисто йому, Евнону. І Евнон відправляє до Цезаря послів й листа, в якому говорилося так: початок дружби між римськими імператорами і царями великих народів кладеться схожістю займаємого ними високого становища. Але його з Клавдієм пов'язує і здобута перемога. Фінал війни тільки тоді буває істинно славним, коли вона завершується великодушністю до переможених. Так і вони нічого не відібрали у поверженого ними Зорсіна. Що ж стосується Мітрідата, який заслужив більш суворе ставлення, то він, Євнон, просить не про збереження за ним влади і царства, а тільки про те, щоб його не змусили йти за колісницею тріумфатора і щоб він не поплатився своєю головою. Тобто це певне ходатайство Євнона, певна навіть вимога Євнона, який підкреслює початок цієї вимоги дуже важливими і дуже суттєвими для їх розуміння фразами. Зачитаю їх ще раз без того, що стосується, власне, сюжету з царем Сіраків чи з боспорським царем.
І так Євнон каже, пише римському імператору. Ну, можна ще відзначити, що факт того, що Євнон писав до римського імператора, свідчить про те, що в державі Аорсів, тобто в одній з держав гілок Сарматської династії, була писемність. Хочете вважати, вважайте, що сармати користувались грецькою писемністю. Хочете вважати, вважайте, що вони користувались хоч перським клинописом. Це взагалі зараз в принципі байдуже. Суть в іншому, що вони в принципі вміли писати. Суть в іншому, що вони в принципі за бажанням могли відправляти листа до римлян. Вони вміли писати і читати. Для них письмо не було чимось дивним і чужим, а було одним з знарядь їхньої дипломатії, одним з засобів, яким вони користувались в своєму побуті. І так Євнон пише: «Початок дружби між римськими імператорами і царями великих народів кладеться схожістю займаного ними високого становища. Але його з Клавдієм пов'язує здобута перемога». Ну, те, що здобута перемога, вся ця історія з боспорським царем і всі діла, то тільки те, що стосується тих, власне, подій. Важливо інше, що фактично оця переписка, яка датується 49-м роком нинішньої ери, ці рядки, які збережені не де-небудь, не написані Степаном Андрійовичем Бандерою, чи мною, чи ще кимось, а записані загальновизнаним Тацитом, які, в принципі, існують в бібліотеках, які переписувались раз за разом і вивчались поколіннями істориків. Ці рядки доводять факт юридичних, дипломатичних відносин між державою Аорсів та Римською імперією. Тобто, наші пращури, аорси, ну, в принципі, вважали себе не якимись там дикими племенами, і Євнон не пише: «О, великий цар Великої Римської імперії! О, великий, могутній, я дикун з далеких степів, прошу тебе, молю тебе, навколішках благаю, ой, не рубай головоньки моєму дружочкові». Зовсім ні. Він допоміг римлянам перемогти Мітрідата VIII, Мітрідата Аспаруговича. Ще раз, не плутайте його з Мітрідатом Великим Євпатором. От Євнон допоміг римлянам перемогти цього царя, але він мав повагу до свого колеги, до свого навіть родича, і тому вирішив просити, навіть трохи якби вимагати у римлян. Такі державні прохання – це фактично вимоги. Бо якщо порушити одне з таких прохань, це буде означати, що між державами вже буде не мир і злагода, а буде дещо поганеньке. Тому, просячи римлян про цю послугу, по факту він казав римлянам, що от я хочу, щоб було так. Ну, звісно, ви можете зробити по-всякому, але якщо ви зробите по-своєму, то вже аорси не будуть ніяк допомагати римлянам ніколи, а можливо, що і колись настукують римлянам по головах так, що і голів не залишиться. Тому римляни в цьому випадку дослухались до вимог Євнона і
не вбивали Мітрідата до тих пір, поки був живий Євнон, власне. Але це вже трохи інша історія. Важливо те, що Євнон звертається до римського царя, до римського Цезаря. А Цезарями там звалися, в принципі, майже кожен другий римський імператор. Звідси пішло цисар, цар і так далі. Але Євнон каже йому, підкреслюючи, що певний зв'язок між ними вже само собою розуміється і створюється внаслідок схожості займаного ними становища. Тобто, як римський імператор – це найвищий правитель в своїй державі, так і Євнон – найвищий правитель в своїй державі. Хочете, вважайте його царем аорсів, хочете, вважайте його імператором аорсів, тому що держава аорсів була не така вже й маленька, а вплив і влада цієї держави простягалася, в принципі, і над територіями Карпат, і фактично завершувалась десь під Германією та Дакією. Що можна, зокрема, простежити і на прикладах розповсюдження предметів з тамгами Фарзоя та Інісмея. Та, власне, самих монет з самими зображеннями тих же Фарзоя і Інісмея. І важливо, що римляни до цього дослухались. Важливо, що і для себе Євнон вважав себе рівним до римлян, а можливо і більш величнішим. Тому що Євнон не каже, що «О, великий Рим!» Він каже, що хай буде покладена дружба між римським імператором і царями великих народів. Тобто, свій народ Євнон зве великим народом. Пройде кілька століть, і римляни будуть звати нащадків Євнона славетним народом чи гоноровим народом. Достойним народом, а скорочена honorum genus. Пізніше значення цього слова honorum втратиться, і вже в нинішні часи історики будуть вигадувати якихось міфологійних гунів і шукати їм прабатьківщину мало не в Китаї. Але, як, власне, показує вивчення праць Аміана Марцеліна, особливо якщо брати те, що там є ще на латині, то стає зрозуміло, що він там пише не про гунів, які прийшли з Китаю, а про honorum genus, тобто славний народ. Фраза «славний народ» з текстів Аміана Марцеліна, в принципі, близька фразі великих народів, що можна побачити у зверненні Євнона. Звісно, що це ще належить все більш детально вивчати, більш прискіпливо вивчати, і тоді тільки можна буде виявити всі елементи значення цих свідчень. Але, так чи інакше, це є. Держава аорсів займала території фактично від Києва до Дністра і Ольвії. Держава аорсів була одним з елементів, з яких пізніше сформувалася гунська держава. Ну і, власне, держава аорсів
це те, що пізніше стало зватись як антська держава. Тому що аорси – це назва правлячої династії, а якщо взяти за державною ідеологією, то за ідеологією це антська держава. Антська ідеологія – це коли всі структури держави максимально згуртовані навколо єдиної мети виживання, укріплення та протиставлення якомусь зовнішньому ворогу, максимальної раціональності, максимальної функціональності держави. І за взірець це правління, власне, князя Анта, що було до нинішньої ери. Але це вже інші історії. Так от, в принципі, факт існування держави аорсів. Держава аорсів мала ряд загальновідомих царів. Це і Німцімей давній, і Хспаден, і Абхай, цар аорсів, і власне, Євнон, і далі Фарзой, і Нісмей, та ряд інших ще царів. Про якихось я вже розказував у відповідному відео про сарматські династії. Я його випускав приблизно рік тому, можете погортати відео на моєму каналі. На жаль, воно на російській мові. Проте, можливо, що з часом зроблю якесь більш конкретне відео, що саме буде стосуватись аорсів. І воно, можливо, що буде вже зразу українською мовою. Проте, маючи на меті донести до російськомовних також певні історичні факти, я все ж таки буду продовжувати те, що значна частина моїх відео зараз робиться саме російськомовними. Проте ми і так можемо розуміти і говорити як рідною мовою, так і російською. А от росіяни нашу мову повноцінно, на жаль, розуміти не можуть, тому інколи доводиться йти на певні такі поступки. Для їх також якогось просвітлення. Хоча багатьом з них воно і не треба. Так от, російська пропаганда, російська пропагандистська історія, а фактично такої суверенної української історичної школи останні століття не було. З приходом християнства на Русь у нас в будь-якому випадку історична школа редагуєма християнством. Можете почитати повість временних літ. Там навіть до уваги береться 12 основних слов'янських народів, в чому робиться відсилка до 12 колін народу юдейського. Там слов'янам записуються в пращури Ной та Яфет, персонажі з Біблії. Ну і ще багато таких нюансів, тобто з приходом християнства як домінуючої релігії на нашій території, у нас історична школа, історична трактовка почала форматуватись під християнські ідеї, християнські міфи, християнську ідеологію. Далі, коли значні, по суті, більша частина земель України опинилась під владою Речі Посполітої, з часом, оскільки так вийшло, що
українські гілки правлячої династії перевелись і залишилась фактично литовська гілка, яка потім осіла на польському троні і потім вже вважалась як польська правляча династія. Потім і вона була замінена, але це вже взагалі зовсім інша історія. Так от, в ці часи фактично, оскільки полякам хотілося якось свою історію вивчати, то вони інколи вивчаючи забували, в принципі, про те, що у нас спільна історія, і навіть трактовка сарматизму у поляків була достатньо своєрідна і достатньо націлена тільки на власні етнічні інтереси. Проте це не настільки все було погано, і козаки мали, ну не тільки козаки, українська шляхта, українська знать, українське духовенство, вже християнське духовенство. Тобто ідеологія і історичне бачення цього духовенства вже спотворено християнською ідеологією. Але так чи інакше, часто вони ще не спотворювали це бачення польською якоюсь ідеологією і відстоювали альтернативне якесь українське бачення. Так, власне, дійшло до часів Хмельницького і до часів Мазепи знання про те, що і Атила, і Одоакр, і багато інших царів були, власне, нашими родичами, нашими пращурами. І це важливі свідчення, це показує наявність, власне, у наших пращурів своєї альтернативної історичної трактовки. Також, як свідчить ряд літописів, зокрема і Густинський літопис, і деякі інші, у тодішньої Рішечпосполітянської історичної трактовки було своє розуміння і були свої знання про те, що, зокрема, оцей самий Мітрідат Євпатор, Мітрідат VII, якщо так про нього казати, чи VI за іншою системою відліку, ну, Мітрідат Великий, якщо по-іншому, Мітрідат Євпатор. Не плутати його з Мітрідатом, якого, власне, відправив до Риму Євнон. Так от, наша доросійська історична трактовка знала про те, що Мітрідат Євпатор був царем не тільки Понтійського царства, а і Парфянського. Власне, минулого року, коли я вивчав всі ці питання, я випустив відео, де теоретично осмисляв питання, що вірогідніше за все це так. Ну, теоретично я це потеоретизував, але ну, це теорія, як одна з теорій, хай собі буде, а що далі. Але потім я знайшов власне свідчення, що в нашій історичній трактовці це вважалось як факт. Проте це також інша історія. А якщо взяти ще раз до уваги Одоакра, і якщо взяти Фарзоя і Інісмея, тобто царів держави Аорсів, чи як її звали греки і римляни Аорсія, а як її звали араби Арсанія. Так от, якщо взяти зображення з монет Фарзоя і Нісмея, можна побачити, по-перше, самого князя,
У князя коротка стрижка. Коротка стрижка, як зараз кажуть, під казанок, під котелок. І, в принципі, така коротка стрижка потім була дуже сильно популярна у козаків та у шляхти Речпосполітої. Також там можна побачити птаха. Також там можна побачити тамгу. Якщо вивчити тамги як боспорських царів, так і, власне, аорських царів, можна побачити, що тамга, яка потім вважається тамгою, приналежною до гунів і до Атили, має прямі паралелі от з цією, з цими тамгами, тобто, ну, і по іменам, і по всім іншим нюансам, і по хронології, і по територіям. Якщо поєднати свідчення, що Атила жив на територіях на північ чи північний схід від Дністра, що засвідчено Пріском Панійським, якщо поєднати це ще зі свідченнями скандинавських саг і встановити, що вірогідніше за все столицею Атили було місто, що пізніше стало відоме як Галич. Якщо поєднати це з тим, що, власне, на гербі Атили був птах, і раніше точно такий же птах був на монетах Фарзоя та Інісмея, а пізніше точно такий же птах був вже на гербі Галиції. Якщо це все так поєднати, то стане зрозуміло, що держава аорсів – це фактично прямий прототип, пряма попередниця Гунської імперії. Наряду тут, зокрема, з Розкаланською державою, але Розкаланська династія так потім очолила Андську державу аорсів, але основні території цієї держави все ж таки були територіями аорсів, територіями Андської держави. І пізніше можна побачити, що імена такі самі, як були у батька Атили потім і в 7 столітті, в 6 столітті зустрічаються андські князі з таким же іменем. Ну і далі це все без якоїсь такої... Без чогось, що можна було би казати, що от була та держава, той народ, він вимер, прийшли зовсім інші, і оце вже інші. Без такого якогось ізлому, без такої якоїсь археологічної чи історичної перерви, українська держава існує з древніх часів. Існує з часів мізинської, трипільської культури. Інколи українська держава розпадалась на декілька держав, навіть на багато достатньо держав, багато князівств управлялись різними династіями. Інколи об'єднувалось це все в навіть великі імперії, як Кімерійська імперія, Скитська імперія, на певних історичних етапах Сарматська імперія, потім також Друга Скитська імперія, чи, як вона відома в офіційній історії, Гунська імперія. Але для римлян вона звалася не імперією якихось дивних вигаданих гунів, а вона вважалась імперією Honorum genus, тобто славного народу. Іними словами, народу слов'ян. Таке, власне, українське
бачення української історії без московицьких трактовок про те, що якби, ну так, ведь это тут были эти все три польцы и все другие, но они все вымерли, потом пришли скифы, потом они вымерли, потом пришли славяне, потом они вымерли. Московицька трактовка вигадує якісь вимирання. Московицька трактовка не хоче в очі бачити, що культура, орнаменти, навіть мова України тягнеться з древніх часів. Можна знайти кучу паралелей в словах скитів з, власне, нинішньою українською мовою, та й навіть шарвари, та й навіть ряд інших нюансів, які і потім були характерні українцям, вони були характерні і скитам, а інколи ще й кімерійцям. Проте російська трактовка не хоче цього бачити, не хоче бачити, що Ігунська імперія – це не імперія тюрків і не імперія змішаного характеру слов'ян і тюрків. От, власне, тема з Слов'яно-Тюркською імперією – це найбільш улюбленіша тема для росіян, тому що росіяни розуміють, що ці території, ці народи, які знаходяться під їх владою, вони далеко не слов'янські. Так, у них є незначне слов'янське населення, як автохтонне, так і вихідці з Білоруси та України, і їм хочеться от підвладних їм слов'ян змішати з фіно-уграми та тюрками, і їм хочеться знайти в історії прототипи того, що вже були от якісь такі прототипи Слов'яно-Тюркської імперії. Проте за часів Геродота, як, власне, пише Геродот, ніякої такої Слов'яно-Тюркської держави на території Московії не було, на території Залісся проживали андрофаги, тобто людожери, а нинішні історики ще вигадали в перші віки нинішньої ери таку штуку, яка має милозвучне для російського вуха звучання «юєбань», яке за, власне, переконаннями деяких нинішніх істориків, от було такою тюркською імперією в Центральній Азії. От можна порадити московитам виводити свою історію з держави Юєбань. Назва якраз підійде їм і підійде їх нинішньому очільнику. Але це жарт, а правда в тому, що краще, щоб це недорозуміння взагалі розформувалось, щоб слов'яни, які проживають в Ерефії, отримали свободу і самобутність, і можливість жити своїм слов'янським життям без необхідності втрачати самоідентичність в розмішуванні з тюрками та фіно-уграми, а фіно-угри, тюрки та кавказці, щоб жили також своїми життями і самі не мучились від необхідності цієї інтеграції з чуждими їм елементами. Ну і нікому також ніяких проблем не чинили. Ми же маємо знати свою історію і ми маємо розвивати, в першу чергу вивчати ці уламки історичних уявлень наших предків, які з якихось джерел відомі, а далі розвивати своє українське бачення своєї української історії. Бо за нас, наше минуле не зрозуміє ні росіянин, ні німець, ні ще хто-небудь. Вони в кінці кінців будуть дивитись на все в контексті своїх якихось
питань, своїх проблем, своєї образності. Навіть якщо уявити, що колись хтось з них не буде хотіти спотворювати історію для потреб їх державних інтересів, все одно вони будуть підходити до вивчення цього зі своєї точки зору. Але їхня точка зору далека від буття наших пращурів. Ми же є нащадками наших пращурів, маємо цінити їх і розуміти, і пробувати зрозуміти, і пробувати бути достойними того культурно-історичного спадку, який нам лишився.